Фольклор – це невичерпне джерело для митця. На ньому ми вчимося. Народна мелодія відшліфована роками, людською мудрістю, досвідом. І до народної пісні треба ставитись як до найдорожчого скарбу. Фольклор треба використовувати дуже вимогливо і уважно. Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем, моїм теперішнім добрим товаришем, Левком Дубковським, керівником ансамблю «Смирічка». Він любить народну пісню, він її прекрасно знає. Водить свій ансамбль всі кращі характерні звороти мелодійні гармонії, які характерні для нашої народної пісні. І взагалі в своїх піснях ми прагнемо поспівати красу мило нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників. Пісні писав сам Левко для колективу, і тому вплив Левка на Володі, ну, творчість мала дуже велике значення. І з цього почалася «Червона рута», з цього почався «Водограйка», дуже приємна співпраця. Бери мене, цивільну орве, на широкі крила, та не річка з Вижницького будинку культури, якою керував Лесько Дудківський, молодий, гарний, талановитий композитор, зайняла на зональному конкурсі «Алло, ми шукаємо таланти в Чернівцях» перше місце. Після конкурсу солістка Марія Ісак, яка співала з Назарієм Водограй, перейшла у філармонію в Івано-Франківськ. Левко шукав солістку. І треба ж було, щоб я саме цей раз в цей час виступала тут на сцені на районному огляді художньої самодіяльності. Після концерту Левко підійшов до мене і запропонував мені співати в «Смирічці». Він познайомив мене з Назарієм. Ми зайшли в кімнату «Смирічки» і Левко сів до рояль, і ми заспівали «Водограй». Левко сказав тоді: «Ну що ж, на перший раз непогано, але для того, щоб перемогти в Москві, треба заспівати в 10 разів краще, ніж пісня ця звучала в Чернівцях». Для мене це було надзвичайно важким завданням. Я дуже хвилювалася, часу було мало до конкурсу. Ми поїхали в Москву, заспівали «Водограй», і «Смирічка» перемогла. Ми стали лауреатами всесоюзного конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти в Москві». Дебют наш був в концертному залі «Росія». Пісня стала популярною і в цьому ж році стала лауреатом ще одного всесоюзного конкурсу «Пісня 72» і полетіла у широкий світ. Це було, як завжди, несподівано. Я не думав, що мені так прийдеться співати. Якщо б не той момент, можливо, я б ніколи і не був на професійній сцені. Звичайно, я все життя співав, і це, звичайно, відзеркало те, що мені зацікавився Дудковський. А це було в Лужниці. Я був тоді на курсах шоферів,
які проходили якраз в будинку культури. І там проходили репетиції ансамблю «Смирічка». Один раз я прийшов на репетицію і зайшов на сцену, а там був мій викладач. Він мене попросив, щоб я заспівав на вечорі. Ну от ми заспівали мені пісню «Кохана поклада». Проходив якраз Дотковський поруч. І запропонував мені прийти того ж вечора. Того ж вечора він мені дав пісню «Я зав'яне світ каси». І Володі пісню «Я піду в далекі гори» Володі Васюка. Так що, оце був мій початок. Я вдячний своєму братові молодшому за те, що він колись в Канаді сказав, коли його запитали, який в тебе самий пам'ятний момент в житті. Каже, той, коли Левко Дудківський нас вивів з Василем Зінкевичем на сцену, і ми заспівали з ним «Я піду в далекі гори». Розповідає про Левка Дудковського Микола Мозговий. Знаєте, Левко для мене це дуже дорога людина, тому що на самому початку своєї творчої діяльності я з ним зустрівся. Він вже був в ті часи маститий композитор. Ну, а відомий, знаєте, для мене, знаєте, популярний, для мене. В нього було дуже багато пісень, вже дуже відомих і за межами і нашої, навіть країни. Він такий композитор, дуже колоритний. Він всі його пісні, це точно пісні про Буковину. Навіть якщо вони там і нема таких слів, але їх адреса це пісні Буковини. Ну, його доробки всім відомі сьогодні. Я вважаю, що він один з ведучих таких майстрів в цьому напрямку. Народний артист республіки Василь Зінкевич. Я досить сердитий на Левка Дудківського за те, що він мене вів в цей світ. Світ важкий. Ну, і це, безумовно, звучить це трошки з гумором. Але й разом з тим вдячний, тому що через цей світ я якось і зумів побачити більше. Левко, коли вперше запросив мене співати до «Смирічки», я взагалі не вірив в це, що... Ну, це просто так, для душі, для серця. І «Сніжинки падають» були заспівані саме так. Але я ніколи не міг чекати. І він чомусь вірив в це. Вірив, каже, ти знаєш, буде толк, буде діло, давай. І так якось, дякуючи йому, я й не поїхав працювати в Ленінград, спеціальне художньо-конструкторське бюро. І так я попав в світ пісні через нього. Перш за все, серйозне відношення Левка до пісні, до взагалі до мистецтва, можливо, також зіграв якусь важливу роль і для мене самого, тому що ця людина віддавалась повністю. І я хочу сказати, по-перше, це своєрідний, якийсь самобутній, конкретний композитор, якого можна впізнати. Це досить важливо. І головне, що це не втрачається і сьогодні. Мені б хотілося б йому побажати, безумовно, творчих сил, здоров'я, перш за все, людського щастя. І безумовно, щоб це, оте сприйняття краси, його своєрідне сприйняття краси, щоб воно завжди втілювалося в його твори. Я з великою вдячністю згадую цю людину, просто і за такої деталі, що в свій час просто була подарована мені пісня «Сніжинки падають». І хто б міг подумати, що з неї почнеться така широка творча дорога. Бачимо, що наш фестиваль, наші лауреати десь такі, ну, знаходять шлях. Ну, ще його тяжко знайти, але десь вже є такі елементи того. Як колись я почав «Смирічку» років 30, то було тоді інший час. І теж ми шукали щось, щоб було своє, оригінальне. І тут же, щоб це було і Україна, і щоб було і сучасне. І так ми з цими лауреатами, з цими дітьми, мені дуже приємно взагалі з ними працювати, тому що вони дуже, знаєте, такі скромні, виховані люди. І все це музика, це ж емоції, вони це передають щиро так, від душі.
І хочеться, щоб їх почули на Україні. Чи у вас впевненість, що пісенність українська розквітне барвами яскравими? Думаю, що так. А ще режисер-постановник фестивалю української естрадної пісні імені Назарія Яремчука Левко Дудківський впевнений, як би не було скрутно, співати треба. Пісня – велика життєдайна сила. Заради високого мистецтва пестить ця незвичайна людина молоді таланти. Є в моїй біографії одна дуже важлива сторінка. Я колись зазнайомився з дуже цікавою у нашому мистецькому житті людиною, фундатором знаменитої «Смирічки». Ви пам'ятаєте, як цей колектив з Вижниці прозвучав на весь колишній Радянський Союз в програмі «Ало, ми шукаємо таланти». І відтоді, власне кажучи, і пішли свої, понесли свою пісню в життя і Василь Зінькевич, і мій друг великий Назарій Яремчук, і Софія Ротару. Це народний артист України Левко Дудківський. Є в нас вітчизна, є Україна, у світі кращої землі нема. Є дух народу, пісня щира, і рідна мова є його душа.
Господь учнів своїх хрестити народи духом і водою, і князь Володимир охрестив державу свою.